вирішив долучитися до сумісного прославлення Божого Суду всенавлюдного Слова. Нехай у ваших сім'ях і серцях панує справдне прощення і любов. Гурт прославления в этом день за то, что
черговий раз повеселили нас, наблизили з свята Божого народження, що могли так чудовно, пригожа, молитовно і з радістю закончити наше колядування такое офіційне. Желаємо вам творчих успіхів, опіки Святої Сім'ї, здоров'я Святого всіх справах, дякую так само всім, хто зостався.